Вітаю вас в ефірі «Тема дня» в суботу 8 червня. В Тернополі офіційно за рішенням виконкому міської ради відкрили купальний сезон. Зокрема, на пляжі Циганка впродовж тижня тепер чергують рятувальники. Коротко про готовність пляжу розкаже моя колега Діана Ярошенко. Тернополянка Ольга Довгань розповіла, відпочиває на Циганці цього року вперше з донькою Анною. Готують, бачу, готують трошки пляж до відкриття. Почистили, покосили газони. Ну, досить непогано. Можна взяти лежаки, відпочити от, з дітьми. Є двоє рятувальників сиділо. От, скільки ми були, сиділи на своєму місці. Були рятувальники. Почистять трошки, може, ще траву. Хотілося б озеро більше почистити, хоча б до буйків, бо досить багато трави. От, видно навіть, купатися мало хто ще. Озеро не чищене. Багато років. В ньому є дуже багато шкла, бруду. Як самі бачите, вода має неприємний запах. Над озером не працював ніхто. Набережну зробили, а озеро брудним залишилося. За словами рятувальника Владислава Залізного, щодня на береговій лінії працюватимуть двоє рятувальників. Зазвичай не дуже чути, бо люди не можуть кричати, коли в них вода попадає в легені чи ще коли. Вони просто час від часу виниряють, стараються витягнутися наверх до повітря. Ну і тоді треба реагувати і бігти зразу плисти за ним. А напарник вже в цей час викликає там чи швидку, чи поліцію, куди встигає подзвонити. Отож, чи безпечно купатися у відкритих водоймах нашої області та в яких саме, про це сьогодні говоримо у програмі разом із нашими гостями. А це Ірина Крупа, пресофіцер управління ДСНС у Тернопільській області, та Тарас Дячун, заступник директора комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя. Я вас вітаю. Доброго дня. Розпочнемо із того, де, в яких місцях Тернополя взагалі можна купатися. Так, про місто Тернопіль, певно, ви. Я про область. Доброго дня ще раз. Ну, власне, пляж Циганка визначено як офіційне місце для відпочинку населення в літній час. Як вже було сказано попередньо в сюжеті, нами, як комунальним підприємством, відповідальним за дану територію, була проведена певна робота. Зокрема, ми залучили аварійно-рятувальний загін, водолазне відділення, яке прочистило дно, тобто цю акваторію, яка виділена буйками, тобто вилучили сміття. Раніше це було в засобах масової інформації, тобто десь з зимової риболовлі залишилось чимало скла, навіть шини, дошки, от такі моменти. У нас є можливість переглянути. Ми маємо сюжет стосовно очищення дна. Я зараз попрошу режисерів нам показати цей сюжет. Тут ми бачимо кадри, відзняті нещодавно на Циганці. Бачимо, що візуально пляж підготовлений для відпочивальників. А як насправді, якщо вже покупатися, то, напевно, тоді зрозуміти можна, так? Ну, власне, так. Наскільки дно готове. Попросимо режисерів показати нам сюжет зараз про готовність дна, очищення дна біля пляжу Циганка. З 9:30 на пляжі Циганка працюють рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт. Серед них четверо водолазів. Вони чистять воду від сміття. От все одно в дохлих раках. Все одно в рак. Сміття досить багато, от, як бачите, пару куліс, бутилок битого скла, залізо всякого, патиків, там ще одне колесо, металолому, бруківки, цегли. Для пошуку переважно використовуються очі і руки. Гідрокостюм мокрого типу, це компенсатор плавучості, загубник, через який дихається, балон, само собою, з повітрям. Консоль, яка показує тиск в балоні, глибину, температуру води. На чистку водойми пляжу Циганка з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Позаду мене рятувальники на двометровій глибині встановлюють буйки протяжністю 400 метрів. Це роблять в зоні для купання, щоб позначити безпечну глибину. Запливати за буйки не можна. Бачимо, дно дійсно не дуже чисте. Скажіть, кожного року проводиться очищення чи взагалі кілька разів на рік?
Ну, власне, відколи пляж став офіційним пляжем, тобто вимоги нормативних документів це вимагають, і ми це проводили. Тобто минулого року ми теж це здійснювали. Ось, ну, як бачите, там, де є акваторія визначена буйками, тобто воно там є чисте. Тобто його почистили від скла, від інших предметів. Вкрите воно піском чи камінням? Не можна там травмуватися? Ну, пісок, так, там пісок якби основа. Ну, але, звичайно, що там можуть бути і інші якісь предмети, ну, таким чином. Ще з моментів небезпечних на пляжі Циганка раніше була течія, яка неподалік проходить від пляжу. Скажіть, будь ласка, як там? Тобто буйки встановлені до цієї течії? Ну, дивіться, буйки встановлені на до глибини 2 метрів, тобто вони позначають оцю глибину 2 метри, тобто за буйками більша глибина. І хотів би звернути увагу, що свого часу от за буйками там проходив земснаряд, і там дійсно є глибина досить більша, до 3-4 метрів. Тобто дійсно там за буйки не варто запливати, тому що там більша глибина є справді. Стосовно течії, ну, тобто на цій глибині до 2 метрів там такої течії немає, ну, до буйків безпечно купатися. Ось. Тобто це, на цьому я б хотів наголосити. Та й рятувальники стежать, так? Ну, в тому числі. Рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій, правильно? Ні. Там, згідно нормативних документів, кожен пляж паспортизований і визначений рішенням місцевих органів самоврядування повинен мати рятувальний пост. Там рятувальники мають чергувати впродовж цілого дня. Вони забезпечені рятувальними засобами, гучномовцем, усім необхідним для порятунку людей. І це не є рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій, а рятувальники, яких найняли на роботу балансоутримувачі даної водойми. Зокрема, міська. Ми є комунальне підприємство, тобто попередньо ми цих людей навчили, тобто вони також пройшли відповідне навчання, отримали відповідні документи. Ну, власне, частина з них минулого року ще також чергувала, тобто вони вже якби мають розуміння, що як до чого, як там працювати. Які попередні заходи проводили і які служби, аби підготувати сезон до купання, до прийому людей, аби вони безпечно себе там почували? Ну, підготовчі роботи, тобто ми забезпечили благоустрій, покосили пляж, відремонтували санвузли. Ну, хотів би зразу сказати, що минулого тижня ми там зробили ті санвузли, поставили нове каналізаційне обладнання і так далі. І на превеликий жаль, буквально через день вже поламали клямки в душових кабінах, в туалетах громадських. Окрім того, попалили туалети. Ну, це буквально за день. І це дуже прикро, що от такі речі відбуваються, коли вкладаються міські гроші і десь для забезпечення відпочиваючих їхньої зручності. Ну, але хтось таки ламає і десь нищить це майно. Стосовно ж, мені відомо, що також Держспоживслужба робила заміри води. Ну, результатів, наскільки я знаю, ще немає. Ну, вже насправді є. Ми також маємо сюжет стосовно проб води, в якому вода останні. Ми можемо зараз переглянути у сюжеті. Я пропоную зараз послухати. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій, 49 в Тернополі. Тут з водойми Тернопільського ставу працівники Держпродспоживслужби беруть взірці води на аналіз. Лікар Наталія Мельник набирає їх у 2 банки об'ємом 1 літр та 3 літри. Їх передадуть у лабораторію. Ми окремо відбираємо воду на бактеріологічне дослідження і на фізико-хімічне і радіологічне дослідження. Загальна бакзабрудненість і вся фізико-хімічні, які є, і гельмінти. Чи вода здатна, чи непридатна, чи буде більше вона скаламучена, чи менше, щоб вона була чиста. І це ми здаємо зараз, веземо цю воду в лабораторію Держпродспоживслужби, буде досліджувати бак-відділ, фізико-хімія і радіологія. Прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грицько розповідає, де ще братимуть воду на аналіз. Чому ці території? Тому що це є території, це є офіційні, в першу чергу, офіційні міські пляжі, де ми відбираємо офіційні міські місця купання. Відповідно, вони йдуть санкціоновані, облаштовані для цього, і тому саме тут відбираємо. Це дальній пляж, тут пляж Циганка, дальній пляж ми тільки що відбирали, і в
відкритому басейні клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун». Це в парку Топільча. Залежать погодні умови. Звичайно, ми чекали, щоб пройшов такий сезон дощів. Так, сьогодні хоч вранці, хоч був, але він такий короткочасний був. Звичайно, після тих довготривалих дощів, які в нас були, ми розуміємо, що десь показники можуть бути десь трошечки завищені. Відкритий басейн Тернопільського клубу любителів загортовування і зимового плавання – це третя водойма, де працівники Держпродспоживслужби взяли проби води. Шістдесятишестирічний тернополянин Юрій Ковальков купається у відкритому басейні в парку Топільча більше 20 років. Кожного року намагаюся купатися не менше 100 днів у році. Це додає мені здоров'я, сподіваюся. Моїх колег тут, а їх, скільки мене вони вважають мене зеленим моржом, оскільки купаюся тільки в теплу пору року, вони купаються впродовж року, взимку, восени. Їх значно більше. Щоранку тут збирається понад 20 чоловік і протягом дня вони приходять хто ввечері, хто вранці. Ми вважаємо, що вода тут чиста і здоров'ю не шкодить. Аналізи в лабораторії робитимуть протягом 5 днів. Туди нам заходити не дозволили. За словами Наталії Грисько, для цього потрібно пройти медогляд. Також працівники Держпродспоживслужби братимуть зразки піску з водойм. Потім результати надішлють орендодавцям двох пляжів, директору відкритого басейну та міській раді. Також їх оприлюднять на сайті Держпродспоживслужби. Ми досліджуємо такі дані, як лактозопозитивні кишкові бактерії і загальномікробне число, тобто які є прямими показниками, чи є в нас фекальне забруднення, чи якесь інше є забруднення в ставі. Згідно цих показників, в нас відповідності цьому місяці не було. Згідно санітарно-хімічних показників, то досліджувалися. Це були органолептичні випробування, це були паразитологічні випробування і фізико-хімічні випробування. Згідно цих показників, невідповідності нас не було виявлено. Хочеться дізнатися, хто відповідає за той самий моржатник, так званий, і дальній пляж, хто має їх облагороджувати? Стосовно моржатника, тобто він розташований на території гідропарку Топільче, тобто ми як комунальне підприємство об'єднання парки відповідальні за це місце. Там також купання дозволене? Так, там дозволене купання. Скажу більше, ми якраз замовили проєктну кошторисну документацію на фактично всі водойми в парку Топільче, щоб десь очистити ті водойми і, власне, зробити там якісніший відпочинок. Ну і більше того, ми ще хочемо запустити катамарани в кругом Козацького острова, але це вже, мабуть, буде на наступний рік. Ну, тому що там зараз піднявся дуже багато відкладень і так далі, там нема можливості зараз працювати катамараном. Стосовно дальнього пляжу, дальній пляж знаходиться в оренді, тобто відповідальність за забезпечення безпеки і цих всіх норм несе орендар. Наскільки мені відомо, він також там працює щодо обстеження дна і, власне, забезпечення роботи рятувальників. Ми з орендарем намагалися зв'язатися. На жаль, він сказав, що не хоче давати офіційний коментар, але сказав, що вони працюють, уклали всі відповідні договори про очищення території, зокрема, з рятувальниками, які почистили дно і встановили буйки. Стосовно рекультивації піску, повідомив, що чекають погоди, аби здійснити його. Розкажіть, на Циганці, чи очистили там пісок? Я так розумію, це важливо, аби не було там всяких гельмінтів і інших брудного сміття і інших небезпечних мікробів? Там не пісок, там, власне, якби газон йде, тобто ми там нічого таких не здійснюємо, жодних рекультиваційних заходів. Власне, покусили, підготували в тому плані це місце. Окрім того, якось ще змінилася інфраструктура там чи ні? Якось ще зміниться в найближчі кілька місяців? Ми плануємо там запустити катамарани для відпочинку тернополян. Ми придбали 4 нових катамарани. Зараз якраз закінчився сьогодні нерестовий період, і вже ми з завтрашнього дня плануємо там запустити функціонування катамаранів, які будуть доступні тернополянам. Пані Ірино, хочеться дізнатися загалом по області, де ще можна купатися, які в нас є паспортизовані пляжі?
На жаль, окрім двох пляжів Тернопільського міського ставу, в області ми маємо лише два місця масового відпочинку людей на воді. Це у місті Ланівці міський ставок і у селі Мушкатівка Борщівського району. Там створена громада і рішенням сільської ради також облаштовано, визначено місце на ставі міському. Скажіть, чому так водойма? Мало? Знаємо, в інших областях є і 100, і до 200 пляжів. У нас також багато водойм, однак а пляжів так багато не маємо. Дійсно, у нас багато водойм, але чомусь місцеві органи самоврядування таких рішень не поприймали. Можливо, вони в процесі, можливо, ця робота буде тривати, тому що дійсно ставків, озер, річок у нас є дуже багато. А от облаштовувати їх і визначати такі місця чомусь ми не спішимо. І я собі думаю, що можливо це пов'язано з тим, що відповідно мусить бути багато вимог забезпечено, щоб воно дійсно це місце відповідало умовам. Туди входить і обстеження дна. Ви бачили, рятувальники здійснюють детальне обстеження дна, щоб вилучити усі небезпечні предмети, до яких можна травмуватися чи порізатися, чи там пошкодитися до того сміття. Відповідно, такі місця обов'язково повинні бути обладнані рятувальним постом, що також затратно, оскільки рятувальників треба наймати на роботу, виплачувати їм кошти, заробітну плату. Крім того, облаштувати їм пост в вигляді або будиночка, або обов'язково з вежею, з якої вони можуть спостерігати за водним плесом. Обов'язково має бути облаштовані кордони оцього місця відпочинку, буйками позначене місце для безпечного плавання. Визначена сама територія, яка повинна прибиратися і триматися, утримуватись в належному стані. Окрім того, має бути обов'язково щит інформаційний з інформацією, як надавати допомогу потерпілим, як безпечно відпочивати, як дотримуватися усіх правил безпеки під час відпочинку. Також рятувальники мають бути забезпечені гучномовцем і регулярно проводити сповіщення і інформування людей про правила безпеки, щоб люди не потрапили у халепу. Тобто багато чинників мусять зійтися для того, щоб це місце відпочинку відповідало законним нормам. А мало хто хоче брати на себе цю відповідальність, так? 4 травня в Тернопільському ставі знайшли мертвого чоловіка. Розкажіть, будь ласка, скільки нещасних випадків в Тернопільському ставі, зокрема, маємо в цьому році і загалом по області? Ну, цифри дійсно вражаючі. За минулий рік на водних об'єктах області загинуло 49 чоловік. В тому році, з січня, з початку цього року, загинуло 11, з них двоє дітей. За аналогічний період минулому році, от на сьогоднішній день, ми мали 18 загиблих. Тобто спостерігаємо спад, звичайно, менше людей загинуло, але все-таки цю цифру до нуля звести не вдається. Люди все одно нехтують правилами і гинуть. Власне, хочеться дізнатися, які основні причини, чому відбуваються ці нещасні випадки? Переважно більшість людей, які гинуть, перебувають у стані алкогольного сп'яніння. Люди, вживаючи алкоголь, йдуть купатися, не зважають, напевно, на погодні умови, на свої сили, отримують переохолодження, можливо, спазми, і це основний чинник. Діти гинуть через недогляд. Дітей потрібно особливо пильнувати коло водойм, тому що ну, вони ще не здатні так оцінити небезпеку і може трапитися лихо. А так, в основному, алкоголь, пустощі під час відпочинку. Люди там граються, хапають один одного за руки, за ноги, тобто різні такі ігри. І під час риболовлі також таке стається. Тобто, якщо от рибалки, можливо, і рибалки вживають алкоголь під час риболовлі. Буває таке, що там запутаються ті снасті риболовські, рибалка лізе розплутати це все, і бувають летальні випадки також. А на вихідних чи були такі якісь нещасні випадки? На жаль, вчора ми мали двоє людей, які потерпіли на воді. До Кременецької центральної районної лікарні доправлений чоловік 88-го року народження, який відпочивав на ставі у селі Малі Берешці Кременецького району. Очевидці, які бачили, що він пішов до води у стані алкогольного сп'яніння, встигли його витягнути і передати в руки медикам. Буквально за 5 хвилин до Підволочиської центральної районної лікарні також госпіталізували чоловіка 90-го року народження, який відпочивав у селі Криве і на місцевому стані, також в ставі, також перебуваючи під дією алкоголю, пішов на дно, але місцеві мешканці встигли його врятувати.
можливо, маєте якісь рекомендації, яким чином, якщо ти не фахівець і бачиш, що людина тоне, чи варто, навіть в яких випадках варто допомагати, в яких, можливо, подумати, чи це не буде загрожувати власному життю? Дійсно, рятувати потопельника потрібно дуже обережно, тому що людина в стані такого страху, вона хапається за будь-що, за людину, яка її рятує і тягне на дно. Тому, якщо ви не впевнені в своїх силах, то ні в якому разі не лізьте у воду. Намагайтеся подати гілку, подати мотузку, подати одяг себе скинути і подати людині. Тобто, щоб ви не лізли в воду, якщо ви не вмієте добре плавати. В першу чергу ви повинні викликати рятувальників перед тим, як кидатися у воду. Тому що, якщо вас там вже буде двоє, то не буде кому вам допомогти. І якщо ви вмієте добре плавати, то ви вже повинні, звичайно, також зважати на ту річ, що людина може схопити вас за руки і обмежити вам ваші рухи. Тому підпливайте ззаду до людини, яка тоне, і обов'язково говоріть з людиною, щоб вона відчула безпеку, щоб відчула, що по неї порятунок наближається. Попросіть заспокоїтися, не панікувати, розслабитися, підпливіть ззаду, схопіть отак за голову, щоб людина могла дихати, і легенько його транспортуйте до берега. Ні в якому разі спереду не підпливайте, бо дійсно може бути, як то кажуть, нещасна ситуація, і двоє людей втратять життя. А стосовно місць, де люди обирають купатися, є рекомендації все-таки купатися на паспортизованих пляжах, однак люди не дуже слідкують цим рекомендаціям. Є багато ставків, так би мовити, недозволених, але люди там купаються. Все-таки є якісь місця, яких варто уникати? Звичайно, потрібно уникати місць з швидкою течією, місць з глибоким дном, місць, в які впадають там стічні води з заводів, чи з фабрик, чи з якихось каналізаційних стоків, щоб вода не була дуже забрудненою. І ні в якому разі, якщо ви відпочиваєте не в облаштованому місті, не пірнайте в воду, якщо ви не знаєте дна. То українська приказка голосить, не знаючи броду, не лізь у воду. Занурюйтесь в воду повільно, легенько ступаючи, і добре спочатку ви собі мусите то дно детально дослідити. Якщо воно не достатньо глибоке, пірнати категорично заборонено. Багато людей гинуть не коли вони плавають чи купаються, а коли вони пірнають і отримують травми хребта. Тому що недостатня глибина, або, можливо, там є якийсь камінь, або, можливо, якийсь метал. Це таки бачимо, що наші водойми дуже забруднені такими от речами. Тому на це треба зважати. Ну і, звичайно, температурні режими. Якщо холодно, якщо вітряна погода холодна, то краще не лізти в воду, тому що може схопити судома ногу чи руку. Тобто вас вхопить корчик, кажуть в народі, і тоді вже можна наступити утоплення. Може бути страшні наслідки, так. В нас є кілька хвилин, пане Тарасе, можете звернутися до глядачів. Розуміємо, що вже трохи вони вандалізмом почали займатися, але все-таки можна до них достукатися, аби... Ну, дійсно, я, працюючи в комунальному підприємстві «Об'єднання парків», яке обслуговує всі парки міста, дуже часто ми стикаємося з актами вандалізму і нищиться те чи інше майно, яке, власне, десь передбачене для користування мешканцями. Повторюю, що от минулого тижня ми поремонтували санвузли і вже через день була зламана клямка. Також ми встановили в парку Шевченка нові біотуалети і, знову ж таки, не пройшло й доби, як, на жаль, вони вже були понищені. Лавки нищаться, оці всі моменти. Тут, ну, звичайно, хватить одного, вибачте слово, придурка на сотню мешканців, щоб от таким чином десь спортити такі всі зусилля нас, як комунальників, і ті, скажімо так, витратити ті кошти міського бюджету. А підраховували, скільки вже доводиться витрачати на відновлення цієї інфраструктури? Ну, я вам так не скажу, але, ну, кошти не малі, тому що, ну, ті біотуалети попалили там минулого разу, до прикладу. Ну, але перед тим я все-таки десь після заходів масових все-таки відмітив все-таки якийсь ріст культури мешканців, тобто ці фестивалі гастрономічні, які проводяться в нас в парках, ну, є такий якийсь все-таки рух вперед в плані культури масової поведінки мешканців. Тобто є позитивні зрушення, але все-таки десь закликає мешканців, якщо вони стають свідками подібних речей, то робити зауваження або викликати поліцію, ось, щоб попередити або, в крайній мірі, покарати винних.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що прийшли сьогодні до нас у гості. Глядачам нагадую, ми сьогодні спілкувалися з Іриною Крупою, пресофіцером управління ДСНС у Тернопільській області, та Тарасом Дячуном, заступником директора комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя. Я вам дякую, що були з нами. Бережіть себе і зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.